У Центральній міській дитячій бібліотеці оцінили роботу учасників конкурсу «Ігроманія». Щороку серед бібліотекарів Кременчука до їх професійного свята проводять конкурс професійної майстерності. Цьогоріч завдання було дещо складнішим. Учасникам потрібно було розробити настільну розвивальну гру для читачів бібліотек міста. Ігри розраховані на різні вікові категорії, аби кожен знайшов розвивальну гру собі по душі. Сьогодні журі розглянуло всі роботи. Дуже складно вибирати переможців, тому що всі ігри дуже цікаві. Бібліотекарі підійшли дуже креативно, дуже цікаво до цього завдання. Не тільки тому, що це потрібно їм для роботи, для того, щоб залучати дітей до читання, а ще дуже цікаво, що за це вони отримують дуже цінні подарунки від Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра». Конкурс проводиться за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра». В рамках програми «Наше майбутнє» фонд спрямовує допомогу дітям. А майбутнє для України – це читаючі діти. Діти наші молодці, тому що вони участвують в конкурсах, які проводить фонд. І молодці наші бібліотекарі. Це настоящі ентузіасти свого діла. Трудна робота у журі – определити победителей. Победителі будуть, але не будуть проігравших. Тому що лучші бібліотекарі бібліотечної системи для дітей 30 сентября пойдуть на екскурсію в Опушню. Фонд дарить їм такий подарок. Нагородження переможців відбудеться 28 вересня об 11 годині біля Центральної міської дитячої бібліотеки. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.